Ряд важливих рішень прийняли на другому пленарному засіданні чергової сесії Ужгородської міськради. Зокрема, розглянули бюджетні, соціальні, земельні та інші питання. Затвердили бюджет Ужгородської міської територіальної громади на 2023 рік. Основні видатки – це у нас це освіта, це медицина, це соціальний захист, вже піде благоустрій, утримання міста. Це ці всі напрямки, які ми, на яких ми працювали. В цьому році, звичайно, буде значна увага приділена саме фінансовій підтримці наших Збройних сил, це які у нас розташовані в місті Ужгород, це 15-й батальйон, це гірсько-штурма 128-ма бригада, це підрозділи територіальної оборони, підрозділи Національної гвардії. Прийняли дві актуальні програми соціальної підтримки. Зараз це такі актуальні це програми щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб, щодо соціального захисту сімей військовослужбовців, які боронять нашу країну зараз у збройній агресії Російської Федерації. Підтримка сімей, на жаль, які втратили своїх синів, батьків – це дуже актуальні питання. Серед важливих питань – справедливий розподіл електроенергії, забезпечення садочків, шкіл та місць компактного проживання ВПО електрикою. На жаль, питання залишилося без відповіді. Очільник обленерго запрошення депутатів проігнорував. Є конкретні питання, ми шукаємо тут можливості їх реалізації. Якщо по підключенню таких підприємств, в принципі, зрозуміло, що теплопекарні підключили деяку частину таких підприємств, які критично важливі, підключили до лінії критичної інфраструктури, то є питання до вас, чи володієте ви цифрою щодо справедливого підключення власне громадськості. Пріоритетними залишаються об'єкти критичної інфраструктури, повідомляє технічний директор «Закарпаттяобленерго». Також працюють над дотриманням опублікованих графіків. На жаль, бувають відхилення від доведених часових проміжків через об'єктивні причини, в тому числі може бути несприятливі погодні умови, може бути аварійні відключення або необхідність проведення оперативних перемикань виїздом наших оперативних працівників. Ми просимо з порозумінням до цього моменту поставитися, і ми максимально стараємося досягнути тих часових проміжків, які зазначені на сайті. Серед інших питань – стан ужгородських трансформаторних підстанцій. Тому що, кажуть, деякі райони не можемо їх включати, бо там дуже устарілі ТПшки, якщо ми будемо їх навантажувати такими стресами, то, власне, вони там згорять і так далі. Ну, а, власне, питання, хто відповідальний до сьогоднішнього дня за такий стан трансформаторних підстанцій по місті Ужгород. Чому, коли новий забудовник іде, йому там відкладають умови на декілька мільйонів гривень, подає нову трансформаторну підстанцію, а в старих районах, хоча всі споживачі платять за електроенергію, це все за роки незалежності не відновлювалося приватною компанією і не дивилося. Прошу комісію звернути на це також увагу. Відтак, питання електроенергії залишається відкритим. Проте планують наступні кроки для реалізації справедливого розподілу. Я так думаю, що будемо ще ми його запрошувати, а відповідно підписано розпорядження про створення робочої групи з числа працівників міської ради і депутатів, які будуть працювати і будуть спільно з представниками обленерго опрацьовувати питання справедливого розподілу електроенергії і забезпечення об'єктів критичної інфраструктури. Ужгородські пластуни передали Віфлеємський вогонь. Цього року, мені здається, що ця акція набуває зовсім іншого значення. По-перше, це матеріальне значення, тому що ми знаємо, що в нас війна. І ворог є по такій інфраструктурі, і ми принаймні не маємо цього світла фізично. З іншого боку, в нас є дуже тяжка боротьба з ворогом, яка тримає вже, на жаль, не одне століття. І в цій боротьбі ми маємо не забувати, що ми маємо ділитися любов'ю, цією іскрою, любов'ю своїми рідними, а також з однодумцями. Також депутати підтримали рішення щодо звернення до президента України про застосування права вето щодо закону номер 56-55, який стосується реформування містобудовної сфери.